До півсотні викликів щодня приймають фахівці головного пункту спостереження управління поліції охорони Закарпаття. Наші обов'язки входять в вчасне реагування спрацювань, вчасне реагування спрацювань будинків, дорожніх кнопок. Під нашою охороною є будинки, магазини, ну і різні об'єкти. 11 тисяч спрацювань надійшло на пульт цьогоріч, при відпрацюванні яких затримано 14 правопорушників, звітують у поліції охорони краю. Ми знаходимося в операційній залі, так званому серці нашого управління. На добу у нас заступає 3 співробітника, 3 оператора, які реагують на тривожні сповіщення та передають дану інформацію про тривожні сповіщення до наших нарядів реагування, які в середньому до 3 хвилин прибувають на об'єкт, обстежують його і, відповідно, якщо там перебуває злочинець, вони його затримують. Пункт спостереження оновили і презентували нові функції та можливості, що покращило якість роботи служби. Найновіші комп'ютерні системи, новіше програмне забезпечення, тому наш пункт виконує, може здійснити підключення любої охоронної сигналізації, як пожежної, так охоронної, так і пересувних GSM об'єктів. Так само у нас оновлена була серверна кімната, провели додаткові інтернет-провайдери, інтернет-канали, GSM-канали, які надають нам змогу безперебійно отримувати інформацію від наших об'єктів, надає можливість безперебійно здійснювати охорону об'єктів, які довірилися нам. Понад 3,5 тисячі стаціонарних об'єктів різної форми власності, включаючи об'єкти критичної інфраструктури, та 2,5 тисячі будинків і квартир. Тобто загалом понад 6 тисяч об'єктів на території Закарпаття під охороною. А ще у краї встановили 20 кнопок термінового виклику поліції в громадських місцях. Покращення. По-перше, сама оболонка пульта – це нема аналогів на території області. Вона повністю захищена. Ударотривкими, кулитривкими вікнами, забезпечена система автономної вентиляції, пожежотривкі і також удари і кулитривкі двері, встановлено тамбур шлюз. Вхід можуть здійснювати тільки сугубо працівники пульта, ну і керівництво для забезпечення контролю. Обладнано, облаштовано повністю пульт з системою відеоспостереження, контролю доступу, пожежної сигналізації, пожежогасіння системою. Відкрили оновлений пульт централізованого спостереження урочисто. Відкриваємо один єдиний в області сертифікований пульт, який відповідає вимогам і стандартам європейських національних норм. Тому зараз ми переріжемо стрічку. Сертифікований він, в чому полягає сертифікація? Сертифікація полягає в тому, що він єдиний обладнаний в нашій області відповідно до вимог національних стандартів європейських. Він має в першу чергу технічну укріпленість, яка обладнана всі вікна, двері з відповідними сертифікатами, має апаратуру, сертифіковану пультовську, яка дає можливість спостерігати за станом охоронної, тривожної, пожежної, за станом сигналізації, за станом спостереження за автомобілями. Зробили ще хороші умови праці для працівників, для того, щоб вони могли якісно надавати послуги охорони. Захід присвятили 71-й річниці створення служби охорони при органах внутрішніх справ, яку відзначили напередодні 29 жовтня.